Навесні людей вабить ліс, зелені галявини. Після довгої зими ваблять перші весняні квіти, первоцвіти. Первоцвітам не страшні ані сніг, ані злі морози. До всіляких порів природи ці ранні квіти добре пристосувалися, але є у них інший, набагато страшніший ворог, від якого важко врятуватися. Це ми з вами. Не топчись, первоцвіт, не рвіть у букет. Багато з них занесено до червоної книги. Пам'ятайте, лише живі квіти прикрашають землю.